Маркач, я перепрошую, я ж вам надзвонювала саме тоді, коли мені сказали час. Я вибачаюсь. Нічого. Я говорив з Москвою 60 хвилин, вони дуже агресивні, і тому вони мене налаштували так, що я, можливо, з вами говорив так, не гостро, а гаряче. То ви вибачте, тому що я так не говорю з жінками ніколи. А що 60 хвилин ви говорили? Це вам з новими задачами, з якимись телефонували, по нових питаннях? Оце, що вони ж шукають мене, в мене червоні телефони, вони хочуть запитати, що я збираюсь робити в мінській групі. Я кажу, збираюсь робити, щоб у нас був мир і Росія пішла з Донбасу. А вони вам на то що кажуть? Ну, вони таке робили там, що я не хочу передавати. Давайте ми будемо з вами говорити. Тому що це канал спеціальний, ви знаєте, він агресивний дуже. Але врешті-решт я їх зупинив, кажу, не треба. Ми тут самі розберемося без вас, не треба ваших порад. Ми знаємо самі, давайте шукати на рівних умови для миру. Леонід Макарович, скажіть, як зараз настрій, як себе почуваєте? Ну, ви знаєте, у мене завжди настрій нормальний, добрий настрій. Тому що я сам собі роблю цей настрій. Я за своє тривале життя навчився слухати тільки те, що мені хочеться, аналізувати те, що я чую і ніхто, крім мене, не чує. І третє, самому собі робити настрій. Я знаю, я вірю в те, як би не було важко, 30 років Україна живе, будується, бо є плюси, є мінуси, але каркання тих, хто на початку говорив, що вона не проживе і 5 років, стали карканням, а ми живемо вже 30 років. І будемо вже жити довго-довго. І життя наше буде ставати кращим і кращим і кращим. Леонід Макарович, от вчора отримали нову посаду. Вже в курс справ входили? В понеділок о 3-й годині дня ми збираємося всією делегацією. І поговоримо про ці питання. Я подивлюсь на них, вони подивляться на мене. Я ж хочу, щоб ми знали один одного, вислухаємо один одного. Потім подумаємо, а що нам спільно робити. Ми знаємо, чого хоче президент Зеленський. Він хоче, щоб наша політика, особливо в цих питаннях життя миру, була наступальною, була мудрою. Ми не маємо права уникати будь-яких диспутів, дискусій, компромісів, але завжди відстоювати позицію суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України. З усього іншого можна домовлятися, але цих питань не треба чіпати. Це наше базове питання. Це життя нашої держави. Тобто в понеділок планується отака от внутрішня зустріч. А що на ній планується? Ви вже маєте розказати своє бачення? Чи організаційна зустріч. Тобто це перша наша зустріч. Ми подивимося порядок денний. Ну от скажімо, дивіться, прийняла Мінська рада, або будемо говорити так, трьохстороння контактна група, прийняла документ, яким виписано, що домовились про всеосяжну перемир'я, щоб перестати стріляти, щоб була тиша і таке інше. Прийняли, всі підписали. В тому числі підписав пан Гризлов, керівник російської делегації. Підписав. Ми думали, як людина підписує і Україна, і Росія, і ОБСЄ. Це означає, що ми маємо поважати свій підпис і маємо рухатись далі вперед. А на другий день прес-секретар Путіна Песков каже, що Росія не гарантує перемир'я, не гарантує тиші, що Росії там немає. От як на це реагувати? Да, як це сприймати, отакі заяви? Я хочу, оце означає, що ми маємо сісти там і прямо з Гризловим сказати, давайте ми будемо дядьку робити щось одне. Або ви
є з нами і домовляємося, ви поважаєте свій підпис, я свій, президент України свій, президент Росії свій, Меркель свій, президент Франції свій. І тоді всі відповідають за свої підписи. І всі хочуть допомогти встановити мир на Донбасі. Тому що мир на Донбасі – це не тільки питання України. Це питання і Європи, і більше, ніж Європи. Не можна дивитися, як полум'я димить. Воно може вибухнути дуже швидко. В широкому масштабі. Отак сказати, давайте ми домовимося, хто є ви, хто є я. От я такий-то, я хочу того. Ви є такий, чого ви хочете? Запитайте мене, я вам відповім. Ви з нами чи ви над нами? Більш за все, що вони хотіли би бути над нами. Що ж, на то говорити їм? Ні, вони ж там кажуть, що вони не всередині, а вони збоку, вони допомагають нам. Або ще точніше, вони дозволяють нам робити те, а можуть і не погодитись. Але самі вони не можуть і не хочуть, тому що їх там немає. Їхньої зброї немає, їхніх людей немає. Ми маємо поставити крапки над ним. Врешті-решт хоча б, в цілому світі не поставиш, але в тій організації, де ми збираємося, має бути ясність. А от, Леонід Макарович, якраз таке питання затронули, що от потрібно говорити і домовлятися. От читала і інтерв'ю ваше на РБК «Україна», яке вони вже видали в друкованому вигляді. Йдеться про червоні лінії. Хотіла от запитати, я собі думаю, що для мене червона лінія, як для журналіста? Чи змогла би я домовлятися з терористом? Мабуть, ні. Мабуть, це вже моя червона лінія. А що вона для вас? Коли йде війна, ми їх називаємо терористами, а вони нас називають терористами. Вони кажуть, що ми стріляємо першим, ми кажемо, що вони стріляють першим. ОБСЄ питається, як між тим і з тим. Інколи каже там, інколи каже там. Тому я не хочу, щоб ми починали з того. Ти чорний, я білий, і ми з тобою сідати за стіл не будемо. Ми маємо домовлятися, або не так просто. Ми маємо вести перемовини, слухати, а от документи підписувати чи не підписувати, залежить від того, про що ми домовимося. Але апріорі, наперед сказати, все, ви такі, ви сякі, вони кажуть, ви такі, ви сякі, розмови нема. Чого нам тоді збиратися? От скажіть, чого нам збиратися? Адже в нас є ультрапатріоти в Україні. Оте, що ви зараз кажете, ми з вами відверто говоримо. Те, що ви кажете, означає, хтось буде слухати, Кравчук готовий з терористом говорити, а вони скажуть, Путін готовий з терористом говорити. Слухайте, це все бред собачий, вибачте на слові. Тому що ми один одного обзиваємо терористами. Треба спілкуватися з усіма. Якщо ми кажемо про компроміси, якщо ми кажемо про дискусії, якщо ми кажемо про диску, якщо ми кажемо про мир. Я сьогодні сказав першому російському каналу, от чи ви готові говорити з керівниками ДНР, ЛНР? Я кажу, хай приїжджають. Путін сказав, що ДНР, ЛНР – це територія України. Ви чули про це? Чули. Не просто. Це ж Крим, це ж Росія. А ДНР, ЛНР – це Україна. Якщо це територія України, і там є керівники адміністративної одиниці, то вони, їх влада де? В Києві, а не в Москві. Центральна влада. Де? Мала би бути. В Києві. Приїжджайте в Київ, приїдете в Мінськ. Я там буду. Я сяду і їх вислухаю. Від А до Я. Задам їм конкретне запитання. Скажіть, що ви хочете? Ви хочете окремо управління і окремої повної незалежності? Ви хочете управління чи елементів державності? Я вам скажу, у нас держава Україна одна. Не може бути три держави Україна в Україні.
Тобто ми поговорили, вони скажуть, ні, ми на своїх позиціях. Я скажу, спасибо за внимание, дорогі друзі, до побачення. Хто тут, скажіть, де тут зрада? Я ж не підписав нічого. От коли людина підписує, коли підписали попередня влада в Мінську цей документ 12 пунктів, де написали, ми кажемо зараз спочатку безпека, а потім вибори, а вони що підписали? Спочатку вибори, а потім безпека. Я не можу з ними говорити, вони мені тичуть в очі. Оце вже поставить Україну на коліна. Мовчать, тому що комусь не вигідно це говорити. Або хтось має свої канали і говорить те, що треба, а не те, що є насправді. Так от я ніколи не підпишу документа, який шкодить Україні. Ніколи. Але говорити будуть всі. Добре, а тоді якщо говорити про підпис документів і про слово «компроміси» разом, що тут, коли вже стосується не просто розмови, коли вже стосується не дискусу, а стосується підписання якогось конкретного документу, домовленості. Тут тоді слово «компроміс», де його вже найвища точка? Це залежить від того, яке питання ми поговоримо. От скажімо, 1992 році Україна підписала Будапештський документ про гарантії Україні безпеки, тому що Україна склала ядерну зброю. Кожна ядерна шахта тоді, а їх 175 було, коштувала тоді ще Радянському Союзу, в тому числі в Україні, мільярд доларів. Значить, 175 мільярдів тих доларів. Сьогоднішнє – це 300 мільярдів. Я задаю запитання. Перше. Чи можемо ми поставити питання, враховуючи, що Україна затратила такі кошти і понесла такі збитки і такі витрати, а зараз ще понесла загрози руйнування інфраструктури, вбивство людей, смерть, кров і так далі, можемо поставити питання про створення спеціального фонду відродження Донбасу. Росія каже, можемо. Давайте тоді подумаємо, що це має бути за документ. І хто до цього фонду долучиться. Створюємо фонд і відроджуємо Донбас. Це є компроміс? Наступне питання. Але ж на яких умовах? На яких? Все розпишемо. В документі буде все розписано. От умова, умова особового статусу Донбасу, як ви її бачите? Або взагалі вирішення цього конфлікту? Я загалом не сприймаю, що таке особливий статус. Тому я замість особливого статусу ввожу поняття. Особлива система місцевого управління. Тобто йдеться про управління цією територією, а не якийсь статус, не зрозуміло, що це таке. Те, що вони хочуть державу. Що це за статус? Є управління територією. Тут можна вести розмову. Наступне питання. Ще коли я був президентом, виконував обов'язки, ми підписали закон про вільну економічну зону для трьох областей – Донецької, Луганської і Дніпропетровської тоді ще. Якщо ми зараз тими людьми скажемо, ми готові залучити інвестиції, кошти, дати свободу вільній економічній зоні, це не буде якесь загально-теоретичне поняття вільної особливо статусу, що конкретне абсолютно поняття інвестиції, відродження, створення нового життя, краще життя і таке постійне. Це компроміс? Компроміс. От я назвав тільки два. Їх можна назвати 10. Домовитись і починати робити. От розмов пустих звинувачень один до одного, на заробляти на цьому авторитет, рве на собі сорочку,
Я патріот, та я тут всіх, я люблю це. А задаю запитання про це, а що ти зробив для України? А нічого. Він думає, що є така категорія, як патріот. І треба відмовлятись від пустої розмови. Треба діяти конкретно. Ми кажемо, що тут, я ж чую, всі кажуть, там живуть українці на Донбасі. Це ніхто, і президенти колишні, і Ющенко каже, і Порошенко каже. Ну якщо там українці, то що, з українцями не можна говорити? Чому не можна? Тому що вони не так думають, як ти. Та можна. Тоді... Але ж бачите, що розмова не складається вже скільки, і що там не тільки виключно українці знаходяться на тому Донбасі. На тій... Так я говорю, ми ж не можемо ділити українців, не українців. Є громадяни України. Я маю на увазі, що там, мабуть, ще є громадяни іншої країни. Може, є. Ми говоримо. Тоді нам треба сказати, що ми відпускаємо Донбас, нехай йде. Ого, ми патріоти, ми не дамо. Тобто, знаєте, кажуть українці, дядьку, робіть щось одне. Леонід Макарович, а ви оце зараз говорили про підписи і називали мені два документи. І от, власне, той документ про ядерну зброю. Ніколи не шкодували про підписання того документу? Я його не підписував, підписав Кучма. Ну, а от... Це вже я, ви знаєте, я 10 років говорю, що підписав Кучма. Ніхто мене не чує. Я написав книжку спеціально, щоб таким, які не чують, не читають і не знають, а живуть шлюхами і слухами, і мені задають постійно це запитання, щоб підписав Леонід Данилович Кучма. Десь у грудні, в листопаді 1994 року, коли Леонід Макарович Карасюк вже не був президентом. А ваше Ясно? Ставлення особисте до цього яке? До цього документу? Не в двері, так через вікно. Ставлення відповідно до змісту документу. Я не знаю, чи підписав би я цей документ чи ні, коли б я був президентом, але я спробував би написати його так, щоб там були механізми, як його виконувати. Тому що на чому, бо зараз ці спекулюють всі, хто може і не може. Що, мовляв, документи є, але механізмів не виписано. Я кажу, давайте ми зберемо міжнародну конференцію зараз. Подивимося на цей документ. Хто його підписав? Росія, Україна, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. Потім долучилися Франція і Китай. А Німеччини там немає. Німеччина зараз одна з найбільших країн Європи і так далі. Може розширимо склад гарантів, може подумаємо про зміст, про механізми, а не просто так. Я сьогодні читаю, я кожен день читаю ці відгуки людей в інтернеті про Кравчука. На що саме? На ваше призначення нове чи на що відгуки? Ні, на атомну зброю. Він здав, він продав, він подержав гроші за це. Ну ви ж мене задали запитання, чи я не шкодую за те, що... А я ж вам журналісту. Зумієте, да? Це я сказав дуже важливо не для вас, а для всіх. Для того, щоб іти на кухню і зробити борщ, треба знати, як він робиться. Він може бути смачним, а може бути кислим. Леонід Макарович. Тому я за професіоналізм. В Мінську зваримо борщ? Я йду туди, щоб зварити. Це абсолютно точно. Подивіться, у мене нема амбіцій. Я вже мав їх всі. Ну, не всі знають, скажімо. Я був членом Ради Федерації СРСР. Членом Державної Ради СРСР. Я був членом ЦК КПРС, членом Політбюро. Де я тільки не був. В тому році минуло 64 роки, як я у владі.
Скільки вам років? Мені в половину менше, ніж стільки, скільки ви були у владі. От і все. Значить, я до чого говорю? Що я все бачив, все пережив. Амбіцій немає, на вибори йти не збираюся. Якихось цілей не ставлю. Мене одна єдина ціль – покласти все, що я можу, для того, щоб люди не вмирали і не використовували підлі політики ту ситуацію, щоб використовувати і це на виборах, щоб показати себе, що вони кращі. Я для цього туди саме йду. А щоб гарантувати, що от мені все вдасться, я не можу, тому що аби я щось одне, аби я один щось робив, от ви мені сказали, от я роблю один. Я скажу, я це зроблю. А там сидить чотири сторони. Ну як я можу переконати, скажімо, президента Франції, чи президента Росії, чи канцлера Німеччини, якщо вони мають іншу думку. Тобто я почав з компромісу, я почав з поступу, я почав з того, що треба навчитись слухати один одного. Не треба апріорі всіх обзивати. Хто-то в нас герої, патріоти, а хто-то вороги. Не розібравшись в тому, а хто дійсно вороги. Я хочу, щоб ми навчилися бути людьми і реально оцінювати ситуацію. Леонід Макарович, а зустріч із керівництвом держави у вас вже була? Ну, вони вам вже... Звичайно, звичайно. Я зустрічався з Зеленським багато разів. Двічі з цього питання про призначення. Ми думали, я висловлював сумніви, я висловлював свої бачення. Ну, як належить, це ж не просто так захотів. Я ще раз говорю, що в мене, я ж не йду туди заробляти гроші. У вас якесь нове бачення? Щось відрізняється від того, що від такого формату, який він є зараз? Щось хочете міняти? Я вам... Може там, я не знаю, може якісь кадрові питання вас цікавлять, чи ще щось? Кадрові це дрібниця. Кадрові не треба піднімати галас. То в нас викли, треба починати з кадрів. Прийшов, розігнав всіх, набрав ще гірших. Треба починати з теми, з місту. І йти поступово одне за одним. Вирішив одне, переходь до іншого. Греки як нам вчили? Те, що можна зробити завтра, не пробуй робити сьогодні. Тому що потрапиш в складну ситуацію. Тому я, коли вже підстави є, умови створені, берись, починай робити. Немає нічого випадкового, особливо політика. Кажуть, політика там, політика. Це зразу негатив. Це найскладніша сфера людської діяльності. Я говорю те, що я знаю. Пережив сам. Леонід Макарович, ну ви кажете, що з паном президентом ви вже зустрічалися. Леонід Данилович вам справи якось передавав? З ним якісь у вас були там? Ну, передав, прийняв. Я коли в понеділок зустрінусь з усіма, ми поговоримо, я почую їх, що, як вони працювали. Ми зателефонуємо, не тільки я, він з командою працював, прямо звідти, Леоніду Даниловичу. Попросимо його, щоб він сказав нам напутне слово, щоб він сказав, які питання є актуальними, які найбільш актуальними, де він бачив якісь успіхи, де він бачив прорахунки. Тобто, я знову ж таки кажу, це делегація. І в будь-якому випадку треба, щоб делегація працювала як єдиний механізм. Тому буде слухати делегація, а не один Кравчук. Тому що ми з Леонідом Дановичем дуже давно знайомі, і ми можемо, ну, заздалегідь просто зараз позвонити і сказати, треба, щоб це почули всі.
Леонід Макарович, а власне крайнє рішення, яке приймав на своїй посаді Леонід Данилович, це от підписане перемир'я. Як до нього ставитися? Те, що підписував ще Леонід Данилович, а ви вже безпосередньо вступаєте на посаду, і це перемир'я має чи виконуватися, чи як воно там далі буде тривати? Ну от. Ну, поки що я можу сказати одне, що 4 дні ніхто не вбитий на Донбасі. Є окремий порушення, але такого великого масштабу порушення застосуванням масової стрільби вже немає. Тобто перший крок почав робити. І тут вже немає значно, хто підписував. Я не знаю, хто підписав, ще не дивився. Але має значення те, що все ж таки, якщо щось робиться, ну, скажімо, загальним обговоренням, домовленістю, воно починає діяти. Тому що на Донбасі, з того боку, там є хто хоче, так звані армії. І чеченці, і бразильці, і киргізи. Я вже не хочу перераховувати. Туди прийшли люди не встановлювати мир, а заробляти гроші воюючи. Це для них професія. І вони сидять зі зброєю для того, щоб стріляти. І тому навіть при всій повазі до будь-якого президента, до будь-кого, я не можу гарантувати, що президент скаже, не стріляйте, і вони не будуть стріляти. Треба реально дивитися на речі, навчитися аналізувати реальні речі, реальну розстановку сил. І не вивищувати себе над усіма. Це дуже погана річ, коли людина сама себе починає хвалити. А от ви кажете, що прийшли тільки стріляти. Це ви говорите про одну із сторін, чи про ту сторону, чи про російську? Є і нашу боку. Є і з нашого боку люди, які заробляють на війні. А от, власне, цього разу в перемир'ї прописані пункти, яких мають дотримуватися військовослужбовці. Одним із пунктів є те, що до військовослужбовця, який, не узгодивши, відкриє вогонь, до нього буде застосовуватись дисциплінарне покарання. З цього приводу військовослужбовці дуже переживають, бо вони досі не розуміють, в якому форматі те дисциплінарне покарання буде. І от і ваше ставлення от до цього підпункту, таким чином можна здобути перемир'я? В армії армія – це сувора дисципліна. Армія – це статут і присяга. Це не вольний козак. І не кіт сам по собі. Це армія. І якщо є наказ, і людина його порушила свідомо, то відповідно до цього та людина має нести відповідальність згідно присяги і статуту. Тут президент і Мінська трьохстороння група абсолютно не зацікавлені. Ну, я розумію про статут Збройних сил. Ви говорите абсолютно правильні, очевидні речі. Просто що це стало раніше, я не бачила, от скільки було перемир, і там, мабуть, вже близько 20, але раніше такого не прописувалося. От таких конкретних пунктів прописано не було. І це хорошо, що прописали. Це хорошо. Ну я ж, ви знаєте, зараз ми, в нас невелика сім'я, ми живемо тільки разом з Антоніною Михайловною, дружиною, а діти живуть окремо. Ви що думаєте, що ми кожен день домовляємося без тутичок? Або ви, може, домовляєтесь, у вас ніколи не було ніякого того цієї думки, ви просто тишина і власть кругом. А то питання життя ми людей глобального характеру. Тому правильно зробили, що все виписали. І те, що випасили, мають виконуватися. Я не випадково сказав, є статут, є присяга.
Далі, коли кажуть, от там закликають не виконувати накази Верховного Головнокомандуючого. Ну так чули. Закликають десь там на Донбасі. От президент мовчить. Це що справа президента? У нас що? Перестала діяти правоохоронна система? Нема законів? Є, треба навчитися йти і бажати їх виконувати. А тому найкраще і найлегше. От я чую деяких політиків, він починає з Зеленського і закінчує з Зеленського. Ну таке враження, що він не може пробачити йому, що він став президентом. Ну не може. Хоче, але не може. У нього трептить усе, не хоче все. Президент Зеленський до того, що говорить, не має абсолютно ніякого відношення. Але народ слухає, народ же не вивчає кожну статтю Конституції, не вивчає законів. А раз ви кажете, Зеленський не хоче, тобто йде підміна понять, відсутність абсолютної честі, абсолютно уяви про доброту, про щирість і про відвертість, і головне про справедливість. Ви на початку мені казали, що був вже ж дзвінок із Москви сьогодні до вас. Теж не обговорювали цього питання, що там пошвидше я давайте. Був дзвонок в телеканалі, вони не відносяться. Я думала, що це можливо хтось. Ні. Та я сказав про те, що я мав розмову з каналом першим і 60 хвилин двома телеканалами. А що запитували у вас? Те саме, що ви приблизно. Ні. Тільки я відповідав їм по-іншому. Не зрозуміла. Леонід Макарович, я вам дуже дякую. Я дякую, що приділили нам свій час і поговорили. Дуже хочеться, щоб все було вдало. Дуже хочеться борща мінського, чесно кажучи. Я здається, вам сказав, що в мене амбіцій нема. Я влади не прагну. Я прийшов туди, щоб поставити найважливіше завдання. Спробувати щось зробити. І це завдання називається «Мир на Донбасі».